Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Пережити окупацію і не втратити почуття гумору. Цю дивовижну якість зберегли дві подружки із села Мощун на Київщині. Вони живуть навіть не в самому селі, а ближче до лінії зіткнення в дачному кооперативі, де через бої були зруйновані абсолютно всі хати. Та обидві жінки відмовилися від евакуації. До вторгнення росіян годували наших військових, які ховалися в лісах. А потім навіть намагалися вставити мізки окупантам. Згадуючи про це, жінки то плачуть, то сміються історіями виживання. Вони поділилися з Ольгою Чайко. Баба Ніна і баба Аня – дві подружки, не розлий вода. Ми ніколи не сваримося. Ми одна без одної нікуди. Обидві живуть біля Мощуна по кілька десятків років. Та війна не просто їх здружила, а поріднила. Адже баба Аня живе під лісом, де була постійна стрілянина. Тож доводилось рятуватися у подружки на сусідній вулиці. А мені хоч там як у пеклі, як на сковородки карася покладуть там. Оце я там тріпалася. Ви ще хлопцям нашим допомагали? А, звісно. А вони нам хліб давали, спічки давали, як у нас не було. Та наші відійшли на початку березня і в село зайшли росіяни. Це ми оце туди в той погріб лазили. Холодно, померзли, я взагалі простудилась, я помирала. Вона мене спасла, ця Ніна. Коли стріляли дуже гучно, аж на город не вийдеш, сховок довелося змінити. Кажу, Ніна, оце будемо сидіти в туалеті. Одна сідає на туалет, а друга тут на табуретку, в мене собака на руках. Евакуюватися жінки не захотіли. Ніна Олексіївна не могла кинути оцього мутчика. А ще жартує, мала чоловіка росіянина, то чого їх боятися, тих зайд? Я їх не боялась, а вони боялися мене зайти до хати, понімаєте? Я на своїй землі, я в своїй хаті стою, а вони чужаки. Той дрог, отако стоїть і тако крутить, жжжжжж. Я коло сарая, треба почистити, треба курям їсти дати. Ну, крутить, крутить. А потім постріляй. Кажу, на тобі, і все. І влетів. І влетів. З даху вона бачила, як в аеропорту Гостомеля висаджувалися російські диверсанти. Каже, якби мала гарну техніку, усе б знімала, навіть ціною власного життя, яке і без того щодня висіло на волосині. У небі свистіли ракети, а росіяни щодня ходили по хатах, шукали наших військових і проводили агітацію. Вони думали, що я рада. А яка я рада? Я що не знаю, що таке? Я не знаю, що таке війна. Ну, ми чули, як вони стріляли. Він каже, а ми прийшли визволяти вас від націоналістів. Ви так плохо живете здесь. Я кажу, дитинку, ми дуже гарно живемо. Но після вас, навряд, кажучи, ми поживемо добре. Уже 7 місяців жінки живуть при свічках. Електрики в жодній хаті дачної частини Мощуна нема, адже статус дачного кооперативу не дає можливості виділити гроші з бюджету. І хоч влада про це знає, та на подолання бюрократичної тяганини піде ще не один тиждень. Дах сяк-так полагодили волонтери, їжа або з городу, або як привезуть добрі люди, телефон заряджають павербанком, який сусіди возять до Києва. При цьому за кордоном, завдяки іноземним журналістам, бабусі стали справжніми зірками Ютуб і вивчили слово лайк. Казали, знаєте, що мені сказали? 500 тисяч лайфів, чи що там вже я? Лайки. Кажу, я не бачу, кажу, на руках в мене нічого немає. Зі сльозами вони згадують, як у село зайшли наші. Ідуть, а я злякалась, я думала, що це русські йдуть. А оце один глянув так у мій бік. Ми українці. А ця прицепилась, дай автомат, я подержу і все, хоч ти. Ви автомат тримали? Тримала, мусів дати, тому що вцепитися не можна було одним. Ну я ж на війні була, чи де я? Воювала. Кажуть, вижили дивом, бо вірили в Бога. Оця з іконкою я ходила з цією, щоб ви знали. Отаку. Так, іконка, і так, і ходила, мусор вивозила все, і собирала того. Я не боялась. Вірили в нашу армію, а головне, постійно підтримували одна одну і не втрачали почуття гумору. Ну, я не знаю, яка нас сила зберегла, що ми змогли оце остатися живі. Ми одна одну піддержували. Ми плакали. І сміялися, і молилися. Кажу, Нінка, як я вже помираю. Чувствую, що мені хана. Кажу, Нінка, як я помру. Де ти мене дінеш? Каже, закопаю. Кажу, Ніна, дуже велику могилу. Здесь треба щось шуткувати. Вона каже, я тебе сидя. Кажу, поразіться. З Київської області Ольга Чайко та Віктор Зеленков. Факти. ICTV. Єдині новини.